Сьогодні в програмі, по суті, ми говоримо про перспективи ремонту доріг в Сумській області. І наш співрозмовник – начальник управління інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації Володимир Дудченко. Пане Володимире, отже, з 2018 року ремонти доріг місцевого значення покладені на місцеві органи влади. І що ми маємо в цьому плані? Тобто, чи є якийсь проєкт ремонту доріг в Сумській області? 2018 рік – це перший рік, коли повноваження з управління автомобільними дорогами місцевого значення передано обласним державним адміністраціям. Передано ці повноваження разом із коштами. Всі, мабуть, вже всі знають, що створено державний дорожній фонд, який передбачає певні обсяги фінансування для кожної області. От для Сумської області на 2018 рік було передбачено фінансування в обсязі 457 мільйонів гривень. Це на дороги виключно місцевого значення. На даний час виконуються роботи по більшості доріг, які увійшли в перелік об'єктів ремонту автомобільних доріг місцевого значення, які затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації і погоджені в Укравтодорі. Взагалі це 48 об'єктів, які визначені по області, і практично на більшій половині цих об'єктів вже роботи виконані або близькі до виконання. І завершуються тендерні процедури по закупівлі робіт на решту об'єктів. Вважаю, що кошти, які виділені з державного бюджету чи з державного дорожнього фонду Сумської області, вони будуть використані в повному обсязі. Що стосується перспектив подальшої роботи в галузі ремонту і утримання автомобільних доріг місцевого значення, за дорученням прем'єр-міністра України, на сьогоднішній день управлінням інфраструктури розробляється обласна програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 2018-2022 роки. Скільки саме доріг місцевого значення ми маємо, якщо взяти в кілометражі? Автомобільні дороги місцевого значення – це дороги, щоб ви розуміли, які з'єднують там районні центри з селами і населеними пунктами в районах нашої області. Мережа автомобільних доріг загального користування місцевого значення в області складає 5100 кілометрів. Мережа автомобільних доріг державного значення в Сумській області складає 2100 кілометрів. За дороги державного значення вони знаходяться в управлінні служби автомобільних доріг, яка підпорядкована Укравтодору, управління автомобільними дорогами загального користування місцевого значення здійснює обласна державна адміністрація. Коли йдеться про ремонти доріг, завжди говорили про те, що не вистачає коштів. От трошки зробили, а трошки залишили. Скажіть, будь ласка, за рахунок яких резервів фінансових ми будемо ремонтувати оці всі дороги? Ми маємо інформацію про обсяги фінансування, які будуть надходити до області на протязі наступних 5 років, тому що в 2018 році з Державного дорожнього фонду, який наповнюється за рахунок акцизів від продажу пального, запасних частин, автомобілів, шин, передбачено на фінансування доріг місцевого значення 50% коштів, які надходять до Державного дорожнього фонду. У 2019 році ця сума буде складати 75% від наповнення цього Державного дорожнього фонду. І в 2020 році вже 100% коштів, які надходять до Державного дорожнього фонду, будуть спрямовуватись виключно на ремонт і утримання автомобільних доріг. Тому, знаючи ці орієнтовні показники фінансування, ми плануємо використати на ремонт і утримання автомобільних доріг місцевого значення за в перспективі 2018-2022 роки десь близько 4,5 мільярдів гривень. Це серйозні суми. За 5 років ми покращимо стан наших автомобільних доріг місцевого значення. Mm-hmm. Безумовно, це ремонт і експлуатаційне утримання і штучних споруд, які знаходяться на дорогах, це і мости, путіпроводи, там естакади, там, я знаю, там, безумовно, це і питання пов'язані із інфраструктурою доріг,
Тобто це автобусні зупинки, там, це експлуатація доріг і в зимовий період і так далі, і тому подобне. То це не лише дорожнє полотно, це і забезпечення, за виконання заходів по безпеці руху, це встановлення знаків, нанесення розмітки і так далі. Тому тобто це цілий комплекс питань, які вирішуються за рахунок коштів, які спрямовуються на ремонт і утримання доріг. Оці кошти, які я вже сказав, 4,5 мільярдів гривень, вони будуть надходити нам за рахунок коштів як Державного дорожнього фонду. Крім цього, активно долучаються до фінансування ремонтних робіт місцеві бюджети, це бюджети всіх рівнів Сумської області. Крім цього, виробники, сільхозвиробники і взагалі суб'єкти господарювання, які користуються дорогами, вони також долучаються до фінансування цієї ремонтних робіт, і певну суму ми розраховуємо отримати і від них. Ну, розраховуємо десь на рівні 60-70 мільйонів гривень отримати за 5 років саме від суб'єктів господарювання. Але це цифри орієнтовні. Я думаю, що якщо ситуація, яку ми маємо на сьогоднішній день в економіці, в сільському господарстві, вона буде стабільною, то я сподіваюся, що ці кошти можуть бути і більше. Як ми підходили до розробки цієї програми? Безумовно, ми інформацію отримали від районних державних адміністрацій. Нам надходять численні звернення як від громадян, так і від органів місцевого самоврядування, що там кричуща ситуація по такій-то дорозі. Безумовно, ми все це закумулювали, визначились з обсягами фінансування по кожному району. І найбільш проблемні питання будемо намагатись закрити за рахунок реалізації цієї програми. Тобто інформацію ми отримуємо знизу, від людей, які користуються цими дорогами. Коли ми говоримо про ремонти доріг, то найперше передбачаємо те, що ці ремонти будуть якісними, щоб ці дороги не посипались через рік. Чи є цей контроль за тими підприємствами, які виконують ремонти доріг в Сумській області? Контроль, безумовно, є. По-перше, всі роботи, які виконуються за рахунок державних коштів, вони контролюються. Є спеціалізоване підприємство «Дор'якість», яке робить аналіз виконаних, точніше, аналіз самих технологій, які використовуються, і матеріалів, які використовуються при ремонті. Робиться аналіз, і якщо цей аналіз показує, що дорогий ремонт виконаний неякісно, то підрядна організація повинна його переробити. І так зачастую буває, що якщо виявлено неякісне виконання, то за свої кошти підрядна організація, це передбачено в договорах на виконання цих робіт. Крім цього, гарантійний срок робіт, які виконані на дорозі, складає 10 років. Тобто роботи, які виконуються на сьогоднішній день, вони на дорогах, якість цих робіт повинна бути такою, щоб дорога простояла на протязі 10 років. Якщо виникають якісь проблеми в експлуатації цієї дороги на протязі 10 років, то підрядна організація повинна за свої кошти усунути ці недоліки. Це прописано в договорах з підрядними організаціями. А якщо ми говоримо про терміни виконання? Наскільки ці самі тендерні процедури втрата по часу, тому що їх, в принципі, і проводять, і планують проводити завчасно. Для того, щоб сезон не такий великий, ми розуміємо, сезон виконання ремонтних робіт на дорогах не такий великий. Але не самі тендерні процедури, а нас дійсно це актуальне питання, що ви задали. У нас є досить багато випадків, коли штучно учасники тендерів блокують проведення закупівель. Тобто вони подають скарги на процедуру проведення, скарги на документацію. І таким чином дійсно у нас іде затримка в проведенні цих тендерних процедур тільки по цієї причині. Тільки з цієї причини у нас виникла проблема по коштам, які виділені з державного бюджету на ремонт автомобільної дороги Київ-Суми-Юнаковка. Ця процедура затримується, і постало таке питання, що ми тепер обґрунтовуємо перед Кабінетом міністрів, перед Укравтодором, що все-таки ми ці тендерні процедури завершимо, кошти використаємо вчасно,
в повному обсязі, і щоб не було питань до нас, що з нас можуть зняти ці кошти. Отримали ми на сьогоднішній день пропозиції від всіх районів і міст області по ремонту доріг. Кошти Державного дорожнього фонду, які спрямовуються на місцеві дороги, можуть до 20% спрямовуватись і на дороги комунальної власності, тобто це дороги в межах міст і сіл нашої області. Ми плануємо ці кошти використати і направити їх на міста і сільські населені пункти, для того, щоб допомогти органам місцевого самоврядування ремонтувати дороги на їх території, саме на території населених пунктів. Розробка цієї програми підходить до завершення, і ми плануємо на наступну сесію обласної ради винести її, цю програму, на розгляд депутатів обласної ради. Ця програма передбачає визначення конкретних ділянок доріг, конкретних на мережі автомобільних доріг місцевого значення, щоб потім не було ніяких інсинуацій, що хтось там, ні з ким не посовітувавшись, визначив якусь дорогу там в тому чи іншому районі. Це буде публічно. Депутати ознайомляться, що ми пропонуємо, що пропонують районні державні адміністрації. І якщо вона буде затверджена рішенням сесії обласної ради, ми 5 років прозоро і працюємо над її реалізацією в Сумській області. І вважаю, що прийняття цієї програми дасть насправді поштовх для розвитку нашої покращення якості життя людей. У минулому році на Сумщині кілька доріг були відремонтовані за так званою програмою митних коштів. Скільки доріг зроблено, чи буде продовжуватись ця програма у цьому році, і чи є вже список проєкт тих доріг, які будуть ремонтуватися за цією програмою? У минулому році рішенням Кабінету міністрів експеримент, який діє в окремих областях України, по митним коштам було поширено на всю територію України і в тому числі на Сумську область. Ми планували отримати в минулому році за рахунок перевиконання митних платежів обсяг коштів в сумі 700 мільйонів гривень. Дещо реально отримали кошти в сумі десь близько 400 мільйонів гривень. Так? Вони були використані на таких, я вважаю, ключові об'єкти. Це було відремонтовано 37 кілометрів автодороги Шоска-Кролівець. Вважаю, що це дуже важливий для області був проєкт, тому що покращення якості доріг саме в наших північних регіонах, вона дає розвиток, поштовх і для розвитку, і для інвесторів, і для розвитку як промислового потенціалу, то й в цілому покращення якості життя людей. Крім цього об'єкту було, роботи виконувалися і на дорогах Суми Путівль Глухів, це в Сумському районі, і декілька інших об'єктів. Було виконано роботи саме за рахунок додаткових цих митних платежів. В цьому році обсяг надходжень від перевиконання планових показників митниці не такі, як хотілося б нам. Ми надійшли, плани митниці збільшили безумовно, і в цьому році ми отримали 61 мільйон. Але це також додатково, і ті кошти, які залишилися неосвоєними в прошлому році, вони є переходящими, і на сьогоднішній день ми маємо від митного експерименту на 2018 рік обсяг коштів в сумі 214 мільйонів гривень. Це також досить серйозні кошти. Вони розподілені між 12 об'єктами. По Сумської області це дороги в Краснопільському районі, це дороги в Шостинському районі, це дороги в Ямпольському районі, і в Глуховському районі. Тому це митні кошти, нам додаткове джерело, яке допомагає покращити стан і якість наших автомобільних доріг Сумської області. Увесь минулий рік автомобілісти нарікали на те, що у нас практично немає сполучення міста Суми з столицею Києвом, з Харковом, що дороги в жахливому стані і проїхати неможливо. Яка ситуація з цими дорогами? Наприкінці 2017 року було затверджено Кабінетом міністрів два інвестиційних проекти на території Сумської області ремонту автомобільних доріг державного значення. В першу чергу це проект передбачав
передбачає і відповідне фінансування вже у 2018 році розпочалося цього проєкту. Це ремонт дороги Київ-Суми-Юнаківка, який сполучає наше місто Суми з столицею Києвом. І крім цього, другий напрямок – це автомобільна дорога в напрямку від Сум до Харкова. Перша частина цього інвестиційного проєкту в цьому році вже реалізується. Значить, ідуть масштабні будівельні роботи від Охтирки до Харкова. І в цьому році ця дорога буде зроблена поточним середнім ремонтом. Крім цього, ми знаємо, що йде реконструкція мостового переходу, який був в аварійному стані в селі Климентово Охтирського району. От на дорогу Київ-Суми-Юнаківка також певна сума коштів, більше 100 мільйонів було виділено на цей рік. Чуть більше 200 мільйонів було виділено для Сумської області на ремонт дороги саме Харків-Охтирка в межах Сумської області. Це 214 мільйонів гривень було виділено на цю ділянку. І взагалі мільярд виділено коштів на дорогу Харків-Охтирка. Це перший етап реалізації цього проєкту. Ми будемо мати якісну автомобільну дорогу, яка сполучає Охтирку з Харковом. І сподіваємося, що в наступному році будуть виділені кошти, щоб відремонтувати дорогу якісним ремонтом від Сум до Охтирки. Тобто ми будемо мати якісне транспортне сполучення з містом Харків. Крім цього, сподіваємось на те, що кошти будуть і в наступних роках виділятися на реалізацію цього інвестиційного проєкту по дорозі Київ-Суми-Юнаківка. І сполучення у нас з Києвом буде якісною дорогою. От. Тому, в принципі, як сказав прем'єр-міністр, що за 5 років ми зв'яжемо Україну єдиними якісними дорогами. Це малось на увазі, щоб кожен обласний центр був зв'язаний з сусідніми областями, а також з містом Києвом якісними сучасними дорогами. Дякую за розмову.